Дамокловим мечем і далі висить над Грецією. Дефолт. Оголосити його можуть уже у листопаді. Якщо трійця кредиторів ЄС, МВФ і Центробанк не схвалять чергового траншу Афінам. Тамтешні урядовці сподіваються на пом'якшення умов кредитування. Хоча б на зниження процентних ставок або перенесення терміну погашення облігацій. Можлива і рекапіталізація грецьких банків на кшталт іспанських. Зараз, нагадаю, три єврокредитори саме у Афінах. І якщо до 8 жовтня домовитися із ними не вдасться, чергових понад 30 мільярдів євро Греція може не побачити. Слідом за Європейським Центробанком незмінною залишив облікову ставку і британський. Зараз вона 0,5% від заснування Центробанку Англії – це найнижчий показник. Незмінними залишилися і обсяги програми викупу облігацій – 375 мільярдів фунтів стерлінгів. Аналітики цього очікували і вже до кінця року прогнозують розширення програми до 400 мільярдів. Це рішення було прогнозованим, адже Великій Британії, де економіка все ще відносно слабка, потрібні фінансові стимули. Тому збереження облікової ставки на найнижчому рівні для Банку Англії було цілком раціональним.